Давай, Эннабель. Оу, щит, мэн. Это же Милфа. Да, ще вот, блядь. Ого, нифига. Красота вообще, ебать. Четко. Друга походу лягла. Да люди вдачи. Ебать, дай мне калаш. Что? Скажи, я не встрелю, ты погоню. Окей, то пол. Блядь, дай мне автомат. Что ты забрал? Выстрелял, усе? Я? Да. Я дорогу заставлю. Да ёб твою мать, блядь. Да не ось лежит, блядь. Прикиданный всякой хуетою. Обзивається. Обзивається, куди ж дайте, я кави пустив. А рожок пустив тебе чи ні? Ні. Я візьму. Візьми. Обзивається щось берізка, блядь, поняв? Це ще не все, а ще не. Що вам подобалось? Все пусто. Фу, круто. Еще и вог есть. Так ви ж перві ж дочали. Мать тебе, ёб, сплывешь. Я думаю, что все.
Не хочуть стріляти. Та ні, щось трохи з барази я постріляв.